Порада старого, завдяки якій бідняк став багатієм. З сефардських казок. Жили-були в одному будинку багач і бідняк. Багач жив на верхньому поверсі, а бідняк поверхом нижче. Бідняк весь час дивувався, чому у багатія завжди є гроші, навіть якщо він не працює. Одного разу він звернувся до нього з проханням, щоб той розкрив свій секрет. «Розкажи мені, будь ласка, як ти заробляєш гроші, навіть якщо не працюєш? Скільки б я не працював, грошей це мені не приносить». Багач відповів: «Час від часу я їжджу до одного міста, де на вулицях розкидані гаманці, повні грошей. Я підбираю кілька, та з цього і живу». Бідняк, який втомився працювати задарма, вирішив поїхати до того міста у пошуках щастя. Звичайно, багач обдурив його, тому що такого міста не існувало. Бідняк зібрав останні гроші, поплив до вказаного міста на маленькому кораблику. Коли корабель пришвартувався і пасажири почали сходити на берег, бідняк знайшов на трапі пузатий гаманець. Бідняк підібрав його і побачив, що він повний повнісінький грошей. Він хотів було покласти гаманець у кишеню, але подумав: це тільки початок, якщо Господь вирішив допомогти мені, він дасть мені ще більше. З цією думкою він викинув гаманець у море. Зійшов він з корабля і почав нишпорити по місту в пошуках іншого гаманця, але нічого так і не знайшов. 10 років він не імитував у тому місці. Нарешті, зрозумівши, що у цьому немає ніякого сенсу, він вирішив повернутися додому з тими грошима, які у нього все ще залишалися. Він купив сінник, тобто матрац, і відправився у дорогу. Вдень війшов, а вночі спав на цьому сіннику. На 2-й тиждень він зустрів старого. «Куди ти прямуєш?» – запитав його старий. «У таке-то місто», – відповів бідняк. Але старий попросив бідняка продати йому сінник, тому що, щоб дістатись з міста, залишався лише день. Бідняк погодився, але у старого не було при собі грошей. «У мене немає грошей», – сказав старий, «але я дам тобі 3 поради, що допоможуть тобі у житті». Бідняк погодився. Люди похилого віку кажуть вірні слова, – подумав він. «Буде добре почути 3 поради від мудрої людини». «Перша порада така», – сказав старий, – «не ходи туди, де багато людей, і не сунь носа в чужі справи». «Друга порада. Перш ніж почати щось робити, порахуй до 9. І ось тобі моя 3-я порада. Якщо хочеш зробити щось сьогодні, не відкладай цього на завтра». Бідняк віддав його сінник, і вони розійшлись. Бідняк пішов далі і зустрів дозорця. «Я таки радий, що ми зустрілися», – сказав він дозорцю, – «у компанії значно веселіше». По дорозі до міста залишалося останнє село, увійшовши до якого вони почули постріли і крики. «Притримай мого коня», – сказав дозорець біднякові. «Піду подивлюся, що там відбувається». «Навіщо втручатися?» – спитав бідняк. «Хтось б'ється, що тобі до того?» Бідняк добре пам'ятав поради старого і не зрушив з місця. Але дозорець пішов. Не встиг він відійти, як стріла вразила його в саме серце, і він впав замертво. Бідняк не знав, що робити з конем. Нарешті вирішив, що якщо власник помер, то кінь правом належить йому. Сівши на коня, він дістався до свого міста і під'їхав до свого дому. Там він побачив, як його дружина обіймає молодого чоловіка. Він подумав, що за 10 років, що його не було вдома, вона, мабуть, знайшла собі коханця. Але він гадав пораду старого – порахувати до 9. Перш ніж щось зробити. Тому замість того, щоб застрелити чоловіка з рушниці, дозорного, він вирішив у всьому розібратись. Увійшов до оселі. Дружина і діти страшенно зраділи, побачивши його після довгих років очікування. Дружина, сяючи, сказала, що їх старший син закінчив школу з відзнакою. Він зрозумів, що молодий чоловік, якого вона обіймала, був їхній син. Бідняк попросив старшого сина розпрягти коня і відвезти до сараю. «Не зараз», – відповів син, – «кінь може постояти на вулиці до ранку». Але батько пам'ятав 3-ю пораду старого: якщо вирішив що зробити, то не складай на завтра. І наполіг на тому, щоб син зробив так, як йому велено. Син на силу підняв сідло, воно було настільки важким, що розламалося в його руках, і щось дзвоном посипалося з нього. Батько вийшов на цей шум і побачив, що син збирає золоті монети. Це були заощадження дозорця. Тоді не було банків, і дозорні ховали свої гроші у сідлі. Радість бідняка не знала меж. Він зрозумів,
що три паради старого коштували набагато більше, ніж сінник. Господь нарешті послав йому грошей, яких вистачить до кінця днів. Того часу він жив у щасті і добробуті. Казки про добрі паради широко відомі в європейській і азійській традиції. В європейській літературі подібний наратив вперше зустрічається в романі середини XI століття «Родлі», самому ранньому середньовічному любовному романі на латині. Паради в романі починаються з епізоду, в якому лицар вимагає у короля не багатства, а мудрості. Король дає 12 парад, максимальна кількість у подібних казках, багато з яких з'являться пізніше в усній традиції і письмових версіях. Створення відео Рафаель Літвін.